Далі з нами Сергій Дмитрієв, військовий капелан і голова правління ГО «Елеос Україна». Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня, як чутно? Прекрасно чутно і рада, що ви нас чутите. У вас оця от громадська організація благодійна, і ви допомагали людям, як тільки можна було, до Великої війни. Як Велика війна вплинула на діяльність? Ну, у нас в організації збільшились ресурси, запити також на допомогу людям. Організація називається «Елеос Україна», це соціальна служба Православної Церкви України, це велика команда, більше 160 людей працюють в різних регіонах з різними видами допомоги, від евакуації до гуманітарної допомоги, роздачі продуктів, харчування. Зараз багато екіпажів працює саме в Ізюмі, це можна побачити на наших ресурсах, інтернет. Більше викликів, більше потужності для організації. Відкриваєте зараз притулок для жінок, які постраждали від насильства з боку так званих військових Російської Федерації. Наскільки багато жінок звертаються і чи легко їм дається таке рішення по допомогу звернутися? Ну, у нас був такий період підготовки цього процесу, це більше 3 місяців. Збиралася команда фахівців, професійних психологів. На сьогоднішній день ми працюємо тільки з 4 постраждалими, ну, тих, хто звернення до нас звернулося. Ми працюємо з Генеральною прокуратурою, і іншими правозахисними організаціями, партнерами. І є багато фактів зґвалтувань, але дуже мало людей, на жаль, звертаються за допомогою. Це різні причини. І також важко працювати психологом, соціальним працівникам для того, щоб саме людина звернулася і довірила себе для допомоги. Ну і саме тому, я думаю, що ми сьогодні, можливо, через ресурс марафону журналістів, ми звертаємося до всіх, що до нас можна звертатися. Це якісні послуги, медична, психологічна допомога для людей, які вижили після військових злочинів і тортур або сексуального насилля. Це шукати Facebook-сторінку чи просто заходити на сайт «Елеос Україна» і там буде вся інформація? Ви можете звернутися на гарячу лінію Яніни Соколової, можна в кол-центр гарячої лінії. Також можна звернутися до гарячої лінії Ластради, Генеральної прокуратури, патрульної поліції, і вас перенаправлять до нашої, ну, до нашої організації або до інших організацій. На жаль, в Україні сьогодні працює небагато організацій в цьому напрямку. Це, ну, складні умови роботи. Багато людей, які звертаються, вони знаходяться на окупованих територіях. Після деокупації також люди, ну, поки вони розкажуть свою історію, поки вони будуть звертатися, проходить час. І, ну, не всі мають сміливість сказати свою історію. Евакуація з гарячих точок, ви також цим займаєтеся. Де були, як вивозити людей? І головне запитання, як ви вмовляєте виїхати тих, хто не хоче? Наша база знаходиться в місті Дніпро, і з Дніпра виїжджають постійно машини кожного дня. Це Донецька, Харківська, Запорізька область. Ми працюємо також з державними структурами, коли працює евакуація з державними службами, але не вистачає машин. Зараз наші екіпажі працюють в районі міста Ізюм і вивозять людей, які хочуть покинути домівки, виїхати, де нема житла, або просто за гуманітарною допомогою. Ну і також в район бойових дій, де об'явлена евакуація зараз Донецької області, де, ну, вона є примусовою. А вмовити якось працюєте в цьому напрямку? Тому що і поліція про це повідомляє, і інші волонтери, що, ну, от буває, є люди, які от не хочуть і все. Ну, ми, на жаль, ми не можемо робити це примусово, і, ну, не маємо прав таких. Ми є громадською організацією, у нас все добровільно. І коли наша машина потрапляє в зону бойових дій, ми ніколи не йдемо порожніми. У нас не було відмов від евакуації. І завжди ми, ну, більше допомагаємо вже державним службам там, де машин не вистачає для того, щоб вивезти людей. Тому що великі автобуси не заїжджають в
міста бойових дій, населені пункти, це небезпечно, тому саме маленькі бусики до 9-10 людей, вони працюють, ну, більш ефективніше. Ну і також, якщо людина з інвалідністю, чи вона не може пересуватися самостійно, чи є домашні питомці, це також більше спроможні саме маленькі машини. Дякую вам дуже, Сергію, і за цю розмову, і головне, за вашу діяльність. Сергій Дмитрієв, військовий капелан і голова правління ГО «ЛОС Україна», був з нами на зв'язку і розповідав про їхню діяльність.